Рано чи пізно прийдеться криза. Криза середнього 20-річчя, 30-річчя, 21-го року і 5 місяців. Мотопедики і ще купа всяких сумних машин. Скіл помилок і в подальшому їх не повторить. Бажання навіть тоді, коли реального бажання нема. Якби я ще не дав собі один шанс Ростику попрацювати з вами, я би хотів з собою поділитись тим. Доброго тобі ранку. Знаєш, інколи ти приходиш і немає в тебе ні бажання, ні сили навіть записати відео на те, щоб потренуватися. От як у мене, наприклад, сьогодні. Дивний стан, перевели годинники, і ти такий ходиш, ніби прокидаєшся, ніби година туди, година назад. Яка різниця, та? От ті, хто подорожують, вони завжди відчувають цю годину 2-3 в своєму режимі. Я би хотів з собою поділитись тим, що мене надихає. Надихають якісь мікросправи, тобто ти собі ставиш мікрозавдання, наприклад, та сама зйомка, відео, та, чи додаткові якісь елементи тренування, можливо, якась дедлайнова ціль, коли ти хочеш досягнути якихось результатів. І туди ти будеш рухатись, туди ти будеш йти і прокидатися, попри все, рухатися в цей діапазон. От тоді ти будеш мати бажання, навіть тоді, коли реального бажання нема. От так. Рухаємось!
завершили прекрасну зйомку для вас, для того, щоб наповнити ваше тіло певними результатами. Результатами, знаєш, якими? Тими, які будуть локально дозволяти тобі зробити естетику в твоєму тілі. Кожен з нас підсвідомо хоче мати сексуальне тіло, привабливе тіло. Дивитись в зеркало, наповнюватись тим тілом. Хто б тобі не говорив, там, чи не насміхався з тебе. Це є перша пріоритетна вагома риса кожної людини. Мати такий результат, мати таке наповнення. От, я записую відео, і постійно, коли я записую відео, піднімаються прямо фури, мотопедики і ще купа всяких шумних машин, які там 2001 року котяться і шумлять більше, чим їдуть. Перешкоджають записати тобі відео, але я роблю це для тебе, я роблю підтримку, і я з тобою. Тому нам не важливі ці перешкоди, ми йдемо вперед. Правда, бабулька? Я думаю, вона теж за. Доброї ночі, доброго вечора, хто як бачить цей світ, кому зараз ніч, кому вечір. Але сьогодні той день, коли ти і я, ми зробили щось нове, ми зробили якісь кроки. І завтра вони будуть винагороджені, ці кроки. Знаєш чому? Тому що ми з тобою крок за кроком робимо і долаємо якісь перешкоди. Ну, насправді ти кожного дня щось робиш, ти кожного дня активовуєшся, кожного дня ти дозволяєш собі робити те, що раніше, можливо, і не дозволяв, не дозволяла. Якщо ти цього не робиш, о, тут вже питання. Тому що якщо ти не робиш собі дозволеності, якщо ти не любиш себе, якщо ти не готовий, не готова розвиватись, тоді рано чи пізно прийдеться криза. Криза середнього 20-річчя, 30-річчя, 21 року і 5 місяців. Криза криз. І це прийде. Але так, як ти робиш кожного дня крок, і можливо він помилковий, можливо ти не отримаєш результату від нього. І справді, деколи важко отримати результат від певних дій, але якщо ти дієш, пробуєш і дозволяєш собі помилятись, тоді рано чи пізно ти набуваєш скіл. А скіл помилок і в подальшому їх неповторення. Ну, тому що повторювати помилки безглуздо, і ти це розумієш підсвідомо. І сьогодні ми зробили саме ці кроки для того, щоб удосконалити наше життя, наповнитись і зробити якісь нові рухи, нові усвідомлення. Та ще багато є чого робити. Я просто безмежно вдячний Богу, що він дає можливість співпрацювати, рости, розвиватись. Але ще я вдячний тобі. Вдячний за те, що ти маєш нові амбіції, нові зміни у твоєму житті. А це важливо. Це нелегко, але це важливо. Бо без змін у житті немає росту, є стагнація. Стагнація – це схоже на болото. Калюжа, яка дуже довго
не може випоруватись, не може всмоктатись в землю, ґрунт, він дуже вологий. Ось і так живем називається. Тому дозволяй собі помилятись, роби кроки, і один з твоїх кроків буде успішним. Знаєш, багато учасників мого клубу казали, якби я ще не дав собі один шанс Ростику попрацювати з вами, то, можливо, я б ніколи не наважився більше на співпрацю, бо попередній досвід мене дуже сильно лякав. І потім людина трансформовувалась, нова енергія, прокидання бадьоре, прокидання чисте, прокидання наповнене. Оце тема, оце тема. Ти досягнеш всього, що ти хочеш. Діємо, на добраніч, солодких тобі снів!